Чай, цара Божий, Петро, з рабою Божою, Зою, вим, Отця і Сина, і Святого Духа. Вони одружилися цьогоріч у квітні, а нині промовили свої обітниці у церкві на острові Хортиця. Молодята, 27-річний прикордонник Петро та 21-річна переселенка Аліна Задорожні згадують, познайомилися на початку повномасштабної війни. Тоді дівчина виїхала з окупації до Запоріжжя, а чоловік приєднався до Державної прикордонної служби. Зустрілися завдяки спільним друзям і вже за тиждень зрозуміли, хочуть будувати родину разом. Майже з самого початку я стала відноситись дуже серйозно, серйозні плани якісь там, думки в голові. Це вже було заздалегідь і багато чого не думала. Не дивлячись на те, що ми ще були не одружені або не вінчені, все одно в мене вже були з самого початку серйозні наміри. Ми з нею познайомилися, коли я її побачив, її волосся, її очі, її посмішку. Це, напевно, для мене це був, знаєте, такий момент, це як то називають, любов з першого погляду. Я закохався. Я хочу вас привітати від всього колективу нашого прикладного загону з цим славетним днем, який відбувся у вашому житті. І подарувати вам цей вишиваний брусник як символ українського народу, символ українського духу. Я щасливий, дуже сильно щасливий. Я хотів цього дуже сильно. І ми нарешті це разом зробили. Ура! Петро та Аліна кажуть, на підготовку до вінчання мали 3 дні. Чекали, аби чоловік повернувся з бойових завдань, оскільки Петро – медик і працює у складі евакуаційної групи. Ініціатор завжди чоловік? Так, я зразу сказав, що обов'язково після свадьби ми повинні повінчатися. Закріпити наше, так сказати. Кохання. І ми довго не мали змоги, і тепер нарешті це зробили разом. Після вінчання пара влаштувала гендерпаті, тобто захід, де оголошують стать майбутньої дитини. Адже Аліна при надії. Кого хочете? Хлопчика. Хлопчика? Звісно. А ім'я обрали вже? Так, Святослав. А якщо раптом дівчинка? Святослава. Раз, два, три! Я ще зразу ім'я йому придумав, щоб дати Ярослав, і зразу сказав, що буде хлопчик. Як тільки ми дізналися, що вона беременна. Я відчуваю, що от я буду батьком, і якийсь внутрішній голос сказав мені, що буде точно син. І нас буде, знаєте, нас буде одна велика, да, дві родини і одна велика. Велика – це мої побратими і моя сім'я. Ми всі, тому що ми допомагали один одному. Маргарита Галіч, Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.